Дай поганяти. Ти з катушек злетів, Майк. Навіть Бетмобіль не тримає дорогу так, як цей апарат. Вузькі штанці та швидкі тачки не зроблять з тебе Бетмена, Майк. Автобус! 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 Я нахрін валю з цієї тачки. Майк, у нас минулого вже більше, ніж майбутнього. Та припини, я ловитиму бандюків, доки мені стольник не стукне. Я на пенсію, з мене досить. А як же погані хлопці назавжди? Час бути порядними мужиками. Це буде фігова пісня, чувачок. Майк, тебе переведено. Ти у спецпідрозділі. Кеп, ваш спецпідрозділ – то купка недороблених салат. Класний вигляд, дідуган. О, то ти в нас гуморист. А чого хандрити? Я дам тобі привід. О, так працюють у команді. Маркус, мене намагається убити. Хто тебе хоче вбити? Я не знаю тих, хто не хоче його вбити. Чорта, мене теж до них запишіть. Оце крутяк. Ти допоміг, Маркус. Ми вдячні. Мене хвилюють лише мої рідні. Тому я не пущу тебе самого на вірну смерть. Востаннє трохнемо? Як колись, чувак. От, зараза! Сідай! Там же Пітбуль! Скоріше! Гідно, сідай! Тільки вони беруть ці вертольоти! Тачка моєї дружини! Вхідні двері прикрий! Як знала, вона завжди все знає! Hey, boy, for life.